На продовження теми Дня прав людини у Дніпрі поспілкуємося із гостями нашої студії, з керівницею групи з прав людини, координаторкою проєкту програми розвитку ООН в Україні Світланою Колишко та експертом громадського об'єднання «Центр інформації про права людини», представником авторського колективу «Дослідження» Володимиром Яворським. Моє вітання в нашій студії. Отже, почнемо з того, що з якою метою ви приїхали до нашого міста? Ну, у нас мета, якщо чесно, вона багатопланова, оскільки окрім презентації результатів загальноукраїнського дослідження, ми фактично ще й намагаємося донести певні інформаційні такі меседжі, трошки розповісти про ті виклики, які наразі стоять перед українцями з точки зору захисту їх прав. Може трошки більше розкрити щодо тих механізмів захисту прав, які на сьогодні є, і взагалі привернути, наголосити на необхідності відстоювати свої права, не боятися цього, тому що це дуже важливо насправді. Ну, якщо говорити, наскільки я розумію, це перше таке дослідження в Україні, якщо ні, то прокоментуйте. Ну, дослідження, дійсно, в абсолютно праві є першим, таке базисним, глобальним, яке охоплює дуже різні блоки питань. Отже, ми фактично намагалися дізнатися не просто, що є для українців цінним, що для них є важливим, які права їх порушують, що вони думають про стан з дотриманням прав людини, але як вони захищають свої права, якщо захищають, а що для них є важливим з точки зору джерел інформації, звідки вони її черпують? Чи готові вони дискримінувати інших людей? Такі провокативні речі були. Наскільки конфлікт вплинув на ситуацію з дотриманням і взагалі цінностями українців? Тобто, в певному розумінні, це дослідження нам дає дуже велику кількість інформації, яка може бути базисом для подальших правозахисних кроків, для формування державної політики і взагалі будь-хто може знайти для себе там щось корисне. Володимире, цікаво почути результати дослідження саме на теренах Дніпропетровщини. Ну, у нас не терен Дніпропетровщини, у нас більше схід, тому що дослідження побудовано такими кластерами, що воно є всеукраїнським. Плюс воно дає нам показники по сходу, Донбасу окремо, півдню, центру і заходу країни. І нам було дуже цікаво подивитися відповіді, оскільки часто кажуть, що у нас країна розділена, там і такі подібні речі, нам все-таки було цікаво подивитися, чи вона справді розділена. І виявляється, що по багатьом ознакам, таким важливим для демократії, по цінностям, якими живуть люди, люди насправді не розділені. Тобто це в більшої мірі штучне. Але є певні такі речі, де ця відмінність відчувається. Наприклад, люди на Сході, вони менше готові захищати свої права. Тобто це найменший показник взагалі по всім іншим регіонам, хто готовий йти, наприклад, до суду захищати права. Але з іншої сторони, якщо тут люди йдуть захищати свої права, то вони в першу чергу використовують офіційні юридичні процедури, йдуть в суд. А, наприклад, на заході країни вагомим кроком вони йдуть спочатку до знайомих. Тобто вони пробують захищати свої права в неофіційний, тобто це може бути корупційний спосіб, тобто це інша взагалі модель соціальної поведінки, як така. Тому, але є й багато інших відмінностей, але й багато таких схожих поведінкових, скажімо так, реакцій людей Сходу і Заходу. Якщо говорити про результати цих досліджень, що приголомшило експертів як в хорошому сенсі, так і в поганому? Ну, думаю, що тут у кожного своє. В хорошому, по-перше, люди, для людей свобода, справедливість є базовими цінностями, які вони справді, це 70-80% населення, незалежно від країни, вони ставляться на перше місце. Це співрозмірно з показниками країн Європейського Союзу. Це, наприклад, дуже відрізняється від Білорусі, Росії, де ці цінності, вони всередині. Попереду до цінності там безпека, порядок і так далі. Тут безпека так само досить вагома цінність, особливо чим ближче до війни, то чим важливіше. Друга важливий такий момент – це питання в тому, що люди не довіряють інституціям влади. 50% людей не йдуть захищати свої права, і вони не йдуть, тому що вони не довіряють тим інструментам, які є в державі. Більше того,
50% людей вони приймають самосуд як можливий спосіб вирішення своїх проблем. Це шалена велика кількість людей. Просто з них приблизно 10% людей вони вважають самосуд єдиним способом захисту. Причому цікаво, що якщо ми дивимося на Донбас, то там лише 2% таких людей. Люди відчули, що таке самосуд, і що це не зовсім вихід із ситуації. А чим далі від Донбасу, тим більше люди схильні до самосуду. Але з іншої сторони, самосуд – це відчай, коли люди не бачать, що поліція, суди працюють ефективно. Для мене це шок. Тому що це означає, що у нас держава наполовину не функціонує. Правоохоронні органи, на погляд тих респондентів, думку яких ви вивчали у відсотках, наскільки корумповані? Ми такого не вивчали. Питання корумпованості правоохоронних органів не звучало. Ми запитували щодо ефективності інструментів захисту, і тут поліція займала близько 16% населення, вважало поліцію ефективною. І, до речі, якщо взяти в зв'язці з тим, що здивувало, шокувало, приголомшило, один з найефективніших способів захисту – це засоби масової інформації. Хоча ЗМІ ніколи не були інструментом ані захисту, ані формування свідомості саме щодо захисту прав людини. Але у нас функція ЗМІ є доволі важливою, вагомою. І про це люди говорять. І насправді виходить, що у нас, як вже Володимир зазначив, люди замість того, щоб звертатися до офіційних джерел, як то суд чи поліція, люди йдуть в ЗМІ, бодай хтось почує про мою проблему. Це як остання надія, так? Це робить розголос справі, і людина, державний чиновник, який відповідальний за проблему, він боїться вчинити не так, він починає більш відповідально відноситись до цієї справи. Тому це, можливо, дає ці результати. Цей чиновник боїться громадськості і того розголосу в ситуації, яка виникає. До речі, я тут згадаю, що ми ж проводили ще дослідження з експертних груп. Там була одна з експертних груп була поліцейські. Так от, до речі, поліцейські найефективнішим засобом правового захисту назвали теж засоби масової інформації, а не поліцію. Що? На ваш погляд, це добре чи погано? Якщо навіть сам правоохоронець каже, це неправильно. Це на мій погляд, це неправильно. Тобто, якщо ми маємо таку поліцію, яка не вірить у власні сили. Так. І так само суди, коли ми опитували судді. Ні, суди себе ставили не першим. Ці люди заробляють непогані гроші кожного дня, ми розуміємо. Тому і повага до себе. Це навіть не питання грошей, це питання зовсім в інших форматах. Тому що це питання, власне, відношення до власної праці, до того, як вони виконують просто свої завдання. Це не залежить від грошей. Що суддя, який отримує 100 тисяч гривень, і суддя, який отримує 5 тисяч гривень, вони будуть однаково думати. В цьому парадокс. Добре. Часто кажуть, що результати досліджень залишаються лише теорією. Чи плануєте якісь, скажімо так, практичні заходи на основі вашого дослідження? Дійсно, ми можемо поділитися принаймні тим, що ми плануємо робити і вже почали робити. Ми почали працювати з якраз засобами масової інформації, зокрема, зараз працює у нас академія для журналістів, академія з прав людини для журналістів, там, де ми намагаємося трошки дати більше розуміння саме журналістській спільноті, оці тонкощі, як висвітлювати, як говорити про права людини. Тому що це дуже важливо робити правильні акценти. Можна зробити так акцент, що це буде сенсація, можна зробити так акцент, що це буде людина посередині. І, можливо, не просто інформація, але ще й корисна інформація. Можна просто розповісти про проблему, наголосити, що не зроблено щось там чиновниками. А можна, наприклад, продемонструвати, а як треба діяти для того, щоб вирішити питання. Тобто подавати ще й певну роз'яснювальну, інформаційну, дійсну функцію позитивно нести, повчально, адже люди, як виявляється з нашого дослідження, 75% людей черпають інформацію з телевізійних програм. Відповідно, покладається дуже висока відповідальність на телебачення. Тих, хто? Да. Уявіть собі, вам кожен день розповідають, що по телебаченню, що в суді корупція. Того суддю зловили,
той там має стільки-то статків, у мене нічого не вийшло, або ЗМІ на цьому сконцентровані. І людина сидить перед телевізором, і парадоксально, що якраз ті, хто не вірять, що потрібно захищати прав, вони ніколи не пробували самі захищати. Тобто їхнє уявлення складене на основі засобів масової інформації. Він сидить, та все, я не піду, навіть коли його будуть ображати, він буде не вірити, бо він все бачив по телевізору, що тут немає шансів. Немає ніяких шансів на успіх. Але насправді у нього є шанси. У нього в цій країні справді є сотні, тисячі прикладів, коли люди досягали свого. Коли вони вигравали ці справи, і в судах вигравали на досить великих рівнях, і отримали компенсації великі грошові. Тобто це Україна все-таки це не Білорусь, Росія, де справді там взагалі досить складно з державою судитися. Тут можна вигравати ці речі, і тому досить прикро, коли люди лише спираються на негативний досвід ЗМІ. Але якщо говорити про боротьбу з державою, а якщо говорити про боротьбу людини з людиною, і коли у візаві є гроші, то шансів виграти... Держава. Ми говоримо посередині, то держава. І зміст прав людини в тому, що коли йде, я сварюся зі своїм заможним сусідом, має прийти держава, яка повинна нас чесно розсудити, незалежно від того, скільки у нас грошей. В центрі все одно буде завжди держава, а не той, хто багатий. Я згоден з вами, Володимир, але це в теорії. На практиці щодня, я як журналіст, який трошки займаюся кримінальними новинами, я свавілля в судах, прокуратурі чую від пересічних громадян. Очевидно, тому, що, є. Тому що держава не приходить на допомогу. На жаль. Але дуже хотілося б, якби найближчим часом ситуація змінилася. І про тенденції. Чи є шанс зміни найкраще? Я вважаю, що величезні шанси. Тому що це дослідження, воно показує якраз те, що базисно в людях закладені цінності, які для важливі для верховенства права і прав людини. Тобто потрібно просто їх далі розвивати. В освіті треба реформувати ці інституції, щоб вони все-таки почали рухатись в цьому напрямку, бо люди, в принципі, готові. Наприклад, якщо ми подивимось по таким дослідженням, знову ж по іншим пострадянським країнам, там люди не готові до цього. Люди не сприймають, як це щось важливе і необхідне. І там в мене перспектив я мало бачу, наприклад, для Білорусі. А для України я якраз бачу дуже багато перспектив, бо, в принципі, є ось ця тенденція, що люди це сприймають як щось своє. Якщо говорити про поради, нас дивляться люди, дехто вже руки так, а дехто голову так, а дехто за рушницю і вчинити самосуд. Що потрібно робити, аби, ну, по-перше, ми стали більш цивілізованими, і, по-друге, кінцева мета виграти своє право на певне право було досягнуто? Ну, тут дивіться, ми всі знаємо, що права людини є невід'ємними, рівними для всіх і таке інше. Але іноді ми забуваємо про те, що права людини, взагалі історія прав людини – це історія боротьби. Права людини ось так не дають. Їх треба виборювати. Відповідно, не треба чекати, якщо твої права, ти відчуваєш несправедливість, треба йти про це говорити. Тим більше, що зараз є можливості дуже багато, і вони абсолютно легітимні і навіть безкоштовні. Навіть в Дніпрі у вас ціла мережа безоплатної правової допомоги. Є регіональний офіс уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Я вже мовчу про величезну кількість правозахисних організацій, які теж можуть допомогти. Тобто навіть якщо людина не готова одразу піти до поліції або до суду, вона може звернутися до тих, хто їй допоможуть, нададуть ту першу допомогу, яка є. І ці механізми, вони можуть і мають бути використані. Не треба говорити про те, що нічого немає, якщо людина нічого не робить, тому що дуже часто відповідь якраз полягає саме в тому, чи ви пробували? Ні, але не вірю. Тому, будь ласка, вірте, пробуйте. Досвід – це дуже велика річ, яка нам дається. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і взагалі дякую, що маєте можливість робити такі дослідження, адже це дуже важливо. Ну, глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була координаторка проєкту програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні Світлана Колишка та експерт громадського об'єднання Центр інформації про права людини, представник авторського колективу дослідження Володимир Яворський. Говорили про права людини.